І знову ми протягуємо. Тут обновилося щось у гульні. І тому зараз ми з новими этими патчами, наладками, не знаю, що там саме річ було. Але показує, що догетульно вот там щось обновляється про Steam 83%, але про гэты самий, як його, GeForce Now уже можна грати. Тому зараз будемо глядеть. Зараз я спробую відкрити просто свою трансляцію на телефоні, щоб читати коментарі. Щось воно не хоче. Не хочет находить эту трансляцию. Ну ладно, буду читать комментарии. Напрямую, так сказать. Или яны будуть. О, отрималося прогрузить. Оп, все. Бачу людей. Так, полтергейст. Что ж ты не хочешь прыгать?
Все, сталкером каюк. Хочу знайти хотя б, куда тут можно запрыгнуть. Тут перелет за аномалию. То есть не вистачає трошки. Ні. Ніяк не сюди. Нереально. Только витрата набоїв. Ти полтергейст. Невідомо, як туди наверх забратися до його. Щось не отримується мені ніяк туди заскочить. Зараз погляжу, мабуть, ще тут. Некілька спробував. Трошки по-іншому. Эту штуку як-нибудь. Так можно.
Нет, тут так само не долетаю. Недолеты, недолеты. Калі хто-небудзь з гледачоў знае, ведае, як тут зрабіць, як запрыгнуць туды на гэтыя трубы, напишите. Бо я сейчас уже все варианты пераспробовал. Адзіны, які толькі один раз я спробовал, это праз аномалию. Прыгать непосредственно в саму эту аномалию. Аномалия там что-то тебя кудысьці закидывала, але мне падаецца, что это такі сабе способ. Ось, типа сюды прыгаешь, и там все отбывается. Выпернутый. Можешь просто разгоняться и прыгать. Что такие? Просто разгоняться и прыгать не хапая. Ну и тут так само не запрыгнешь на это. Только и туды, и там праз аномалию. То есть на ГТ железки. Ну так само мне подается, не запрыгнешь. Ну так, тут так само не запрыгнешь. Туди праз аномалію. Не, як прыгать. Не докинула аномалию. Не. Можно под разными кутами поспробовать попрыгать ее. И, мабуть, она даст такие магчимости. Не, як проскочить туди наверх. Треба тільки під яким кутом. Під яким кутом туди пригать. Блять. Приварки. Коли хто-небудь знає, під яким кутом, напишите. Тому що я... Не, так само не долетаю. Что за такое? Не ж повинна быть магчимость туди потрапить наверх. Тут ніяк не запрыгивая. Там ніяк не запрыгивая. Там обходить, напевно, все вельми довго. І навряд ці есть шляхи. Зараз ще разок поспробую праз аномалію пролететь. О, перелетел. Ага, там можно, когда ты тримаешь еще наперед, можно типа и наперед полететь. Все. Теперь я впевнений, що про аномалію треба прыгать. Трошки недолет. Зараз розберемося, як потім загрузить в гру. Как выжили там сталкеры. Бля. Опа. Все, я зрозумів, як це робиться. Угу, тільки аномалію треба. Зараз поспробуємо похудше це все зробити.
Не все так просто, нават калі ведаеш як. Нейкія міліметры гэтыя патрэбна злавіць, калі там щось, калі што трэба націснуць, каб яно туды заскочыла. Раздражняе. Бля, амаль что? Амаль что залетел. Да ёбаный, аномалия скинула. Треба ще хутко разобраться, как аномалия не это самое не засосала назад. Так, а уже один сталкер сдох. Давайте по новой завантажимся. Да, в реальному житті так не спрацює. Перезагружаться. Нормально. Гэта ўсё адчуванне, там калі трэба перастаць ціснуць наперад. Не зусім зразумела. А яшчэ мой кароткі мізінец, не вельмі зручна нажимаць ім на shift. Блять, перелет. Зараз еще попробую без аномалий. Для без аномалий, здається, это нереально. Без аномалий там я спробовал, были просто такие недолеты. Капец.
Ух ты, нихуя себе. Ну, вот так можно перелететь. Прям прилетел. Перелетел так прилетел. Аж ну ноги сломал. Кольки спробував так запрыгнуть, ще перший раз так далеко полетів, що аж ну там невідомо куди. Зараз поглянем. Мабуть, можна могулі там это все перескочить аж туди. Ну, блин, аж туди наверх. Не знаю. В принципе, теоретично можно так прыгнуть, как оно там аж туди наверх закинуло. Мабуть, так і треба зробити. Ні. Тут хоч як-небудь запрыгнуть, как оно туди пустило. А шо ж ти? Не атрымліваецца нейкую схему выпрацаваць, як трэба і колькі трымаць гэтыя кнопкі, каб яно не пералетала. Здаецца, і трымаеш да апошняга, і все роўно не далетаеш, а бывае, што трымаеш да і пералетаеш. Мабыць, кут, пад якім залетаць, таксама мае значение. О, под гэтым кутом трошки інакш полетело. Зараз поспробуем трошки інакш. Трошки ось так. Ні. Ай. Непонятно. Коротей. О! Бля! І коли закидає далеко, подихає. Ай, слабий. Тримується перескочить. Так собі варіант. Треба так, щоб на эту плиту закидывала. І там потім ніяк хутко поспеть, каб аномалія другий раз не спрацавала. Соскочить з этой хуйни. Бо вона скине з труби. Так. Кут має значення. Трошки недолет. Блять. О, блин, не зрозуміло. Здається, все робиш так, як роблю до гэтага, але щось не спрацовує.
стражняє. Блять, ну ось коли перелітає, він дохне, блять. Ну йобаний ти світ. Ой. Разработчики КТ придумали якусь хуйню. Эту аномалию, где там тільки під певним кутом, і там про картей з певними обставинами, тільки можна там заскочити. Це просто витрата нервових клеток. Їх і так тут загулькин нос. Про эту ігру може ще менше стати. О, щось отрималося. Так, аномалія. Опа. Все. Перемога. Заховать. Немагчыма заховать игру. Перезаряжаем эту штуку. Бля, ну это просто якась кринжатина, просто кринжатина. О. Мало того, що застрибнуть, заскочить туди проблема. Там ще треба ніяк застаться і ніяк этого полтергейста скинуть. Так, каб ён не... Там щось не вельмі мне падаецца, що можна там по гэтай трубе так само прыгать. Блять. Калі не трэба, тады ён выдае вось гэты гипер прыжок. Разработчики, які гэта все придумав таким чином, для яго асобны котел будзе у пекле.
Здох? Хоч розім'явся. І тут ніяк про аномалію. Я не зрозуміла. Ось. Ладно. Займаю укриття. Як тут? Як туди заскочить? Блять. Так само про аномалію. Та ні. Займаю укриття. Які наркомани так передумав. Якийсь наркоман.
пусто. Дядь, з цим до пахана. Пахан тут. І труп. І хтось хоче в мені постріляти. Я його знайду! Всі вже хочуть в мені постріляти. Хто тут з ким, я вже не розумію, але хтось з ким ще стріляється, окрім мене. Бля, як лайфе. Натягнув гранату. Діставать воли. О, ні, ж, здесь. Неудало я зайшов. Поглянем, що тут можна ще постріляти. О, мой звичайний пістолет. Пістолети будемо валити, будемо економити патрони. Ох ты ж матрица. Нео. Все, нарешті.
Вон, хуя собі. Якась пиздатая штука. Поломатая, блядь. Пиздатая и поломатая.
якийсь нахил. Я мирний. Сталкере, за хабаром підеш? Є діло. 10 хвилин і ми в золоті. Якщо не боїся, звичайно. Я відстежив лігво справжнісінької химери. Тут, на схилі, неподалік. І я знаю секрет, як з нею впоратися. План простий. Ти слухаєш мене, ми валимо химеру і забираємо артефакти з гнізда. Поділимо 70 на 30. По руках. Але артефакти ділимо порівну. Порівну? За що? Ти що, не зрозумів? Без моєї допомоги ти химеру не вб'єш. Я секрет знаю. Гаразд. Хрін з тобою. Пішли, поки їх хтось інший не вальнув. За мною! Швидше! Ми вже поруч. Є їдло з собою? Якщо так, треба все викинути. Як скажеш, зараз зроблю. Готово? Це дуже важливо. Наплічник порожній. Жодної їжі. Добре, тепер ми готові. Тримайся ближче до мене і намагайся не шуміти. Лігво на самій вершині. О! Чуєш? Вона там. Понеслась!
Та як так, бляха? Все ж вказувало на химеру і майданчик повище, і діжки з-під бензину. Все, як учитель казав. Учитель? Більше схоже на маячню божевільного. За базаром слідкуй. Ти взагалі знаєш, про кого говориш? Це ж легенда. Він з самим стрілком до центру зони ходив. Угу. Знаю цього шахрая. Новачкам вуха промиває маячнею про зону і секретами сталкерського успіху. Ну, ти просто заздриш, що його прозвали легендою зони, а твого імені ніхто не знає. А з Химерою я ще розправлюся. Я не з тих, хто здається на півдороги до успіху, на відміну від декого. Вали вже! Мені такі напарники не потрібні. Я ще один. Початковець, якого наїбали. Забрать свою. Зараз пойдем з этим наставником розмовлять. Ох, важковато. Важковато бегче. Нон-стопчик. Нема. Записка. Ну-ка. Что там нам покинула легенда зоны? Записка Лёхи легенды. Угу. Корч, а не легенда. Корч не Корчинский, а просто Корч. Якісь сталкери. В нормальному такому екіпі. Так, нам потрібно на Террикон. Ніяк забігти. Там все продать, поремонтовать. И все лишнее покинуть. И потом пойдем по основным квесте бегать. Ох, съебнуло. І я ще раз йобнуло, ніхуя собі. За нахуй. А, это. За себе, ну, тут стояв этой, як його, сканер.
я його виключив, але він все одно щось їбашить. Мабуть, там 2 сканери. Поздней як-небудь буду пробігати, проверю. З меншою загрузкою. Терекону тепер важко доведеться. Пахани не зрозуміють, як. Вибирай, сталкере. Хабарчик. Хабарчик, Показуй. хабарчик. Ось цю штуку, напевно, не буду продавать, заховаю. У меня есть набои под 5,56. І, мабуть, я з Йой буду гонять под 5,56. $45 купим, все, що можна. Повертайся з хабарчиком. Повертайся з хабарчиком. Так, 5,56 закидываем. Это закидываем. Так само закидываем. 308 закидываем. Батоны это продавать было, Оля. Так, что у нас по 5,56? 100, 200. И мало. Продаем это все, потому что не кошмат. И это ж не ОП 2.2, сталкере. где тут У всякие мене квесты, недорого. где там по 50 ковбасити і чого-небудь іншого треба. Хабарчик. Показуй. Тому я думаю, можна это все продавать. Водяру. И это все. Бинты тут так само дохуя валяются. Простей. Скинуть і все. Потім забрати просто те, що потрібно. По несколько штук. Так.
Повертайся з хабар. Повертайся з хабарчиком. Почти все отремонтовать. И можно гнать по квесті. Сподіваюся, по ділу. Обирай, що з пушкою робити будемо. Так, а тут, напевно, так само все, що можна зроблено. Ніж. Зміна калібру. Тут це на який? Не можу встановити. Швидкість присилювання, давай. Зменшення розкиду. А це що було? Зменшення розкиду на 20 тут. Зменшення розкиду на 30. З мінусів зміна калібру. І мені написано на який. На який Поки калібр діло на забігає. 308 чи що? Непонятно. Ну, калибр 1270, так и осталось 1270. В чому прикол? Сподіваюся, по ділу. Обирай, що з пушкою робити будемо.
Буде діло, забігай. Ось нахімічив. Хуй пойми що. Калібр 1270, хоча там написало, що зміна калібру має відбутися, але вона не відбулась. Ладно. Так, що у нас по загрузці 27 кілограмів. Нормально трошки покидати гранати. Буде топ. Ну, Так, і що? О, лазер. Лазер з'явився. Прикольно. Пушку би прибрав. це сталкер після гуляк. Так, а як? О, ось так. Змініть тип набоїв. Так, десь тут поруч має бути, ну, зараз зліва по основному квесті. Пойдем розчехляться. Так, і що тут? Що я тут маю? Що я тут повинен знайти? Малий, ну тебе хіба що за смертю посилати? Чого застряг? Чого дзвонив, малий? Алло, йопте! Хто тут? Кровосися? Юра! Сука. Калашика вибіг з рук. На тобі гранатку. Ніхуя собі. Ну ладно, добре, добре. Буде щось цікаве.
Ну тебе хіба що за смертю посилати? Чого застряг? Чого звалив, малий? Алло, йопте! Бляха! Поранили! Я собі тут. Стріляє хтось. Сука. Выбиваю из рук автомат. Сука. Давай на ножах. Где ты, блядь? Давай на ножах. Не хочешь на ножах. Малий, ну тебе хіба що за смертю посилати? Чого застряг? Чого звалив, малий? Алло, йопте! Бляха! Поранили! Дай автомат. Я себе где-то. Мой. С моего автомата там не шмалял.
занадто розумні бюргери пошли. Будем кайтить. Нарешті, блядь. Заїбався. Інфа надійна. Ідіть на точку. Завтра чекаю на заводі з результатами. Ох, і жесть там була. В землю. Ні. І зімані. Бандити. Та ще таке. Але оці карлики. Я взагалі вперше таке бачу. Йо-моє. Ух. Вчасно ж ти. Ти знаєш, що то були за бандити? Ти думаєш, вони представилися? Наїхали без зайвих слів. Але я чув, як вони з якимось вараном базарили про якийсь завод. Знаю, що сканер не їхній. Завод, кажеш? Добре, варто перевірити. Поглядим, що тут далей. Так, далей. На базу. Рятую, а тут поруч щось було. А, вже не треба тут. Тут, здається, ну, або на лабіринт, або тут. Два варіанти просто розвиття подій. Ладно. Так, да, сюда. Всё.
Да, беганины, карта. Мапа просто великая. Беганины просто ёбом. Так, дайте здесь тут. Так, здесь тут. Так, тут ще хованка. Вільний, ти підкотив до хати варана. Якщо ще не в курсах хто це, то скоро побачиш. Ось тобі халявна порада. Варан не любить, коли його дістають. Мужики, Атас, ти муху вальнули! Алло, шановний, я до тебе звертаюсь. Я питаю, ти що, ти моху нашого мочканув? Та наче ні. Це ще хтось до мене. Кореша нашого завалив і окуня рубаєш. Нам тепер його ховати, а поминки не дешеві. Коротше, лаванду жени або поряд ляжеш. Добре. Ось гроші. Що далі? Красава. Гуляй звідси. Мужики, з почином нас! Развод на бабло. Трупака. Трупака кидають і бабло вимагають. Так, тут є схованка. І я тут, мені більше цікавить схованка, чим це все. Здесь наверхе. Тут. Не, здесь наверхе. Быть на даху. На даху або в той закритій комнаті. Споглядім. О, там все закрытая комната, закрытый покой. Блять. Сколько уже аптечек так загублено. Раз короткие пальцы. Нычка. Ну-ка, вийти. Тут ось нема дверей.
И пошли до варана. Быковать на варана. І там хтось з тих бандитів був вараном. Зараз перевіримо, бо тут щось это зникає. Метка. Хто? Нема діалогу. Где ще один тут був? Так само, мимо. Не, значит, це варан там. Щось там, де був Боров раней. Напевно. Мабуть, зараз поглянемо. Зацініть, у нас вільний на вечерю. Шура Пепс. Чуєш? Чуєш, був в мене пес, значить, в очі борзо дивився, а сам у той час цявся. Хер його знає, що згадалося, але згадалося. Есть наркоман. Так, 63 метра и в той бок. Ну, это, напевно, проход. Ну, що если там, где у классичном варианте был Боров, там будет этой варан. Зараз. Пойдем з вараном розмовляти. А тут ще є. А, ось эта хуйня льотающая, так само, яка мене роздражняє. І скажеш, що треба, щоб вона не агрілась, треба зняти артефакти з пояса. Зараз перевіримо, чи працює. Ну, нібито не агриться. Працює. Знімаєш артефакти з пояса і воно не агриться. Казали, тільки коли там на шляху стоїш, тоді тільки воно агриться. А так само по собі не агрится. Прикольно. Схема рабочая. Тільки это полтергейст, просто якась аномалія така блукаюча, так само. Ах ти ж, блять. Тут щось в 11 метрах. 9 метрах. Поманка. 10 метров. Не зрозуміло. Хотите знизу? Мабуть, знизу, там, где у классичном этом был долго затримали. Клетки. Так, а где варан? Варан в 45 метрах 10 там. Ну, не сам варан, а некая отметка стоит. На 45 метрах там. Вот и сюда можно увести. Прикольно. На втором складе, ну вот, дверей нема. Мабуть, вони тут в подвалі сидять. Тут подвал. Нычка. У 15 метрах.
автоматик. Новенький вайпер. Не новенький. Патрони. Ну-ка, спрацює? Ні. Не спрацювало. Там 1500. 1500 набоїв. Повинно быть. Так, в 11 метрах. 10 там. Не на той базе. Напевно, тут як база свободи у чистому небі. Тут этой Чехов сидел. Зараз тут этой Варан. Чи як? 4 метри. Оп, изменилось одразу. 6 метров. И снизу. Щось унизу. Шукать. Сюди, туди. Пройдеш чи не пройдеш? Незрозуміло. Кратей. Пойдем по Коле. Там можно спрыгнуть вниз и обойти, готов все. Сука. Дебись. Тут варана нема. Пять метров здесь за стенкой. Сюда? Нет, не сюда. Ой. Ебанутое размещение. Щось знайти, треба щось загубити. Фраєр, я тебе пасу. Обой варан. Ти Ти не варан. зло, якщо в мій табір сам прийшов. Удача любить сміливих. Але дозволь спитати. Спочатку я. Це твої люди напали на мене і забрали мій сканер. Уже цікаво. Завалити мене прийшов. Знаєш, я б на твоєму місці зробив би так само. Коли пресують, треба відповідати. Але попустись,
Ми з тобою в одному човні. На Залізка та його пацанів напали, коли вони відновлювали згаслий артефакт. Знайомо? Пацани відбилися, але мені таке не подобається. Ти знаєш, хто напав на твоїх людей? Знав би, закопав. Але вони залишили нам у подарунок одного свого. Можу поклеїти зустріч. Знаєш, він не дуже гіркий, але ти впораєшся. Правда, треба потратитися. Або... Це до 100 біса грошей. Є якісь інші варіанти? Нестер пройдений етап. Лише 2 людини заважають мені називатися бугром смітника. Рузвельт, головний у Вісторзі, і Шах, пахан Кодла. А за Рузвельтом стоїть долг, а за Шахом воля. Після Д4 ці угрупування відкрито не гризуться, але сплять і бачать, щоб посадити лояльну сучку на терикон. Я б і сам розкатав їх обох. Але розумний завжди бачить сприятливі можливості. Убий одного з паханів і принеси КПК. Сподіваюсь, цього буде досить. Бачу, тебе сильно дістали. Бабла не рахуєш. О, пеп закинув. І ти женила не постався. Недоцінили ви старого. Йому просто фартануло, що Варан не перший його допитував. Так, і що? Іде. Нічого не знайшлось. Зараз поглянемо, мабуть, щось у нотатках з'явилося. Інфа надійна. Ідіть на точку. Завтра чекаю на заводі з результатами. Ну і ну. Я не думав, що Залізко такого цінного гостя притяг. Якщо ти заради нього скакати готовий, то що зроблять інші? Тому я спитаю те, що не спитав за першої нашої зустрічі. Чого ти вирішив, що припершись сюди, ти підеш? Махач буде.
И, блядь. Где, блядь, кто? Где, блядь, хто? Червоним горить GTA зона. Хтось ще має бути. Я нікого не знаходжу. Разве ты хуйни? Двух. Гоняются за мной. Опа. Все одно червоне. Є ще хтось. А не тільки де. Вертушки. Одна, як мінімум.
що робити далі. Ну, основного квесту нема. Опа, щось їбало. Хто ти, воїн? О, все, беленьким горить. Значит, все, что можно было знищить, я тут знищил. Скіф, прийом! Це паяльник. Мені тут дигери на хвості принесли, що ти з вараном зарамсився. Давай, тягни свою дупу до мене. Подивимося, що ти нарив. Ну все, основний квест прийшов далі. Це що? Захоплення терикону? Питання тут ставить вода. Інші кривають і мовчать. Як? Хабарчик, показуй. Хабарчик, показуй. Повертайся з хабарчиком. Увага, дигери! Спостерігачі засікли наближення викиду. Шукайте укриття.
Куди й до кого? Паяльника шукаю. Він тут? Я думав, ти більшим будеш. На другий поверх підіймайся, там твій паяльник. Я доповім. А де тут другий поверх? Іде викид! Не залишайте укриття! Терекону тепер важко доведеться. Пахани не зрозуміють, як Сталкерам прохід заборон. Глухий чи що? Далі не можна. Мені потрібен паяльник. У майстерні сказали, що він тут. Він є. Скіф. Гаразд. Проходь. Це бляха ваше обладнання, професор. Яке чомусь не у дичазі. А ви ще хто? Де паяльник? Технік де? Питання любиш ставити, а? Паяльник сказав, що ти питав про сканер. Справа в тому, що Стривай далі. Сідай, поговоримо. Діма. Полковнику, дозвольте. Ви скіф, вірно? Я хотів, щоб всі ми розуміли гостроту моменту, враховуючи виняткову цінність місії. І вашої теж, скіфе. Я чув, що вам вдалося активувати один з наших пристроїв. Найцінніший винахід інституту. Ви зробили це біля Старого мосту. Вірно? Артефакт. У сканері був згаслий артефакт. Що з ним? Проводжу пошук аномальної активності та радіоефіру. Сталкерське КПК. Тут хтось є! Обшукати. Гаразд. Я був там. Але на мене напали, так само, як на ваших людей. Викрали сканер. Тепер я шукаю тих, хто це зробив. Діма, ти як? Ми всі в одному човні. Допоможи знайти виблядківських. Може, щось іще знаєш? Наразі нічим допомогти не зможу. Ви, сталкери, це дивна порода. Обов'язково бути впертим. Тримати секрет, гордо мовчати. Задля чого? Забереш секрет з собою в могилу? Заради уявних псевдоідеалів зони? На жаль, у мене не було можливості представитися одразу. Моє ім'я Дмитро Далін, я голова Час. Сканер – надважливе досягнення інституту. Але зараз те, що справді має значення, це відроджений артефакт у його серцевині. Марнуєш час, Далін. Якщо ви його повернете, наша мрія стане реальністю. Людство вдосконалиться. Відкриється шлях до технологій майбутнього. І все це завдяки вам, вашій мужності і наполегливості. Історія пане голову Дічазу. І будьте впевнені, всі ваші зусилля матимуть гідну винагороду. Ага.
Гей, Скіфе! Давай поговоримо. Без зайвих очей. Навіть не буду питати, що Коршунов від тебе хотів. Бла-бла, навести порядок, бла-бла, зона, ключ до блага людства. Плювати він хотів і на людство, і на зону. Хоча варта вже потихеньку стає її частиною. Тільки от їм не кажи, не відкачаємо потім бідолах. Сходи на лісопілку, Скіфе. Одну сторону зони ти вже бачив. Саме час поспілкуватися з другою. Обіцяю, не пожалкуєш. Терекону тепер важко доведеться. Пахани не зрозуміють, якщо тут ніхто з ними перетерти не зможе. Тільки коротко і чітко. Я за свої тили упевнений. Прикриють і витягнуть в разі чого. А ти оглядаєшся весь час, тому що навіть свої чужі, якщо їм вигідно. Не подобається правда? Ну, вже яка є. Усе нарешті. Где паяльник? Хто тут замаячив? Все, отдыхай. Порвуть нас тепер кодло з військторгу. Що робити? Що робити? Припекло ж Нестора загубити. Хто тут замаячив? Шурши вже. А, привіт.
такими гостями можна й закриватися. Артефакт, який ти просив. Пам'ятаєш? Спочатку артефакт, а потім бабки. У мене його поки немає. І на хіба ти мене смикаєш? З якого питання? Вільно. Звертайся. Вільно. О! А яка розмова в суху? Ти чого? Давай посидимо, як люди. Наливай. Чому б ні? Наша людина. Штрафнуємо. З тебе тост, а ми підтримаємо. Нехай буде за здоров'я. І щоб радіація не доконала. В зоні не п'ють. Я одразу Є у нас друг, Панас. Такса, а не людина. Завжди в купі брухту щось цінне унюхає. А тільки радіація його зіпсувала трошки. Але він розумний, велів нам засіб від неї до схрону покласти. Тільки ми забули, який саме. Помовч, Мурло. Коротше, для надійності потрібно по пузирю до всіх його 3 схронів покласти. Виручиш. Гаразд, сходжу. Але горілку винагороду не пропонувати. Ображаєш? Як Панас підлікується і до нас повернешся, ми тобі одразу все сплатимо в найкращому вигляді. І теє, зі схронів чур не шкурити. Аго, ти ж горілку не забудь. Бери зі столу. Дивись, тільки не розбий. Терекону тепер важко доведеться. Я зрозумію, якщо тут ніхто з ними перетерти не зможе. Усі питання до командира. Звертайся. Вільно.
Так, іде. Тут якась. Теж якась печора всередині. От бляха. Гей, сталкере, а що ти тут робиш? Міша та Гріша попросили тобі горілку по схронах розкидати. Як захист від радіації. А, от звідки. Я ж їм гроші на антирад відправляв, а не на бухло. А що, горілка не лікує від опромінення? Лікує, якщо її пити. А я вже місяць ні краплі до рота не беру. Я ж через цю горілку далі смітника нічого в житті не бачив. Як з тигерством зав'язав, хотів усю зону обійти. І зараз цього хочу, щоб справжнім сталкером бути. Розумієш? Зірвуся, так і лишуся посеред сміття бухати. Чи з пару ковтків не зірвуся? Слухай, а антираду в тебе не знайдеться? Знайдеться. Тримай. От, дякую. Лови винагороду. Краще б я одразу тобі заплатив, а не цим довбням. Годі з мене. Сьогодні ж йду. До дуги махну. А може, навіть і в Прип'ять. Хай Міша з Грішею собі іншого почерківця шукають. Бувай здоровий. Зараз докурю і почапаю. Цікаво, що було б, коли б я з ягоних схованок позабирав артефакти і всілякі. Добре, на сьогодні попіть, завтра субота. Можна буде більше пострімити. Там якраз нове задання. Нові території потрібно буде оглядати. Сюди, цей Дикий остров, як він. Дітей завтра протягнемо. Дякую всім, хто відсочував.